В Сумах ситуація з електропостачанням залишається незмінною. Діють планові відключення за графіком. Трапляються і аварійні. Сумський міський голова Олександр Лисенко пояснює, Суми – область в числі 7 регіонів України, які змушені через пошкодження ворогом інфраструктури економити електроенергію. І саме «Укренерго» керує подачею світла, надає графіки відключень, коригує енергопостачання регіонами. Знову у нас запрацювали планові графіки, але позавчора була у нас дуже складна ситуація. У нас на 12 годин були впроваджені аварійні графіки, 10 черг були вимкнені на 12 годин, додатково до графіків планових. Це дуже була складна ситуація, було величезне обурення населення. Я повідомляв про це на своєму фейсбуці, відписувався, спілкувався телефонами з мешканцями різних мікрорайонів, там, де було виключення, відповідно. Друзі, я ще раз всім пояснюю, що міська влада не вимикає. Навіть обленерго в деяких випадках, коли стосується аварійного виключення, обленерго не вимикає. Вимикає напряму «Укренерго». І роблять вони це тому, що щоб зберегти нашу енергетичну систему. Енергетичну систему, зокрема, нашого міста і всієї області. Також міський голова Сум зауважує, опалювальний сезон розпочався дещо пізніше в часі, та нині обласний центр з теплом. Проблемні моменти є, але вони поодинокі. Запущені були не всі будинки, там, де були аварійні ситуації, там, де були гідроудари за вимкнення, відключення і включення електрики, там були проблемні моменти. І вже можу сказати, що на сьогодні тільки два будинки залишилися на їх території, всі будинки, а два будинки залишилися на території Копакського мікрорайону. Це КППВ, які включилися з 1 листопада бюджетною сферою, і з 3-го вже житловий фонд вони почали підключати до опалення. І у них 280 будинків, і на сьогодні майже всі будинки з опаленням, єдине, що два аварійні. Ми над цим працюємо, я думаю, протягом двох днів питання буде вирішено. І також ще стосується 18 будинків, це двоповерхові будинки, які не мають управителя, не мають старшого будинку, не мають ОСББ. Ні з ким опрацювати питання щодо подачі теплоносія в ці будинки, тому що треба відкривати відповідно запірну арматуру, і це повинен робити власник будинку. В Сумах з проїжджих частин вулиць приберуть габіони. Влітку їх встановили за рекомендацією військових. За їх же дозволом ці вуличні укріплення будуть перенесені з центральних вулиць міста у місця вірогідної необхідності. Я хотів би пояснити, вже в четверте я пояснюю ситуацію по габіонам. Я хочу пояснити, що міська рада не була ініціаторами встановлення габіонів. Ми не витрачали жодної копійки на придбання або встановлення габіонів. Ми допомагали технікою в деяких випадках, але ініціатива, ми зрозуміли, чому їх встановлювали і чому ми не були, в принципі, проти, тому що це було в ті часи, коли на Харківському напрямку був дуже було складна ситуація. І не буду казати, з якого напрямку, але трошки майже, дуже близько від нашого міста планувалося вторгнення, чергове порушення кордону, і ми мали цю інформацію. Я розумію, що військові мали цю інформацію, і вони прийняли рішення все ж таки посилити внутрі нашого міста, внутрішню таку охоронну мережу. Це не тільки будування блокпостів навколо міста, чим займається саме Сумська міська рада, ми цим займаємося, але також і посилення для позицій поліції, облаштування таких переходів біля габіонів. Вони були встановлені для позиції для поліції. Чому ми зараз хочемо, в принципі, змінити трошки цю ситуацію, трошки облегшити рух по нашому місту, тому що, по-перше, ми спілкувалися вже тричі з військовими, вони не наполягають на тому, щоб вони зараз залишалися саме на цих місцях, тому що ситуація покращилася, і ми можемо зараз, відповідно, перенести їх з центральної частини міста на окраїни. З урахуванням наближення різдвяно-новорічних свят, міський голова поспішає висловити свою позицію щодо встановлення ялинки на центральній площі міста і проведення будь-яких святкових заходів. На мою думку, це можна відтермінувати після перемоги.
Я думаю, що ми відсвяткуємо ще не один рік після перемоги і будемо це дуже урочисто робити. А саме на сьогодні, я думаю, все ж таки треба зекономити кошти. І ці кошти, які ми знімаємо з встановлення всієї процедури, встановлення, отримання і святкування новорічних свят і встановлення новорічної ялинки, направити сьогодні на підвищення обороноздатності і також на допомогу нашим хлопцям, і в тому числі і пораненим, які сьогодні лікуються в наших лікарнях. Із нагоди прийдешнього свята телевізійників сумський міський голова Олександр Лисенко відзначив телеканал АТВ і побажав, щоб колектив під керівництвом Олександра Тимецького розвивався і продовжував мати активну позицію в інформаційному просторі міста та області. Під час апаратної наради міський голова Микола Нога зауважив, що опалювальна кампанія у Шості проходить на незадовільному рівні. Хочу сказати, що робота по запуску системи опалення проводиться на неналежному рівні, і цілий ряд теплозабезпечуючих організацій, в тому числі і ЖЕКи, працюють незадовільно. Виявляється така розхлябаність якась, яка не дає можливість своєчасно всі абсолютно квартири задіяти під теплоносій. Зрозуміло, що це не та система, яка була до війни, зрозуміло, що це кусочки різних теплових навантажень і таке інше. За інформацією міського голови, труднощі запуску тепла містянам створюють і борги за газ, які мають теплозабезпечуючі організації «Шостки». Є борги за газ і особливо за транспортування газу. Мені винужден був у четвер бути у «Нафтогаз Трейдинг», яка займається поставками газу для наших теплозабезпечуючих підприємств. І чуть не на колінах випрошувати газ для того, щоб запустити систему в одному із мікрорайонів міста. Але сьогодні-завтра ми повинні всю цю роботу завершити. Попереджаю всіх. В тому числі не ховатися і бізнесменчикам за углами. Не чекати, що хтось зробить, а потім виглядувати. Загалом до опалення вже підключено 376 житлових будинків. Це становить 93% від загальної кількості усіх багатоповерхових будинків міста. Ситуацію з запуском тепла організації «Шостке тепло» намагаються вирішити найближчим часом, зазначив виконуючий обов'язки начальника управління житлово-комунального господарства Геннадій Милашенко. Сьогодні повинні у нас дооформити ці договори по газу і сподіваємося, що по «Шостке тепло» ці будинки, два садочки та школу на цьому тижні повинні бути запущені. На минулому тижні комунальникам довелось ліквідовувати аварію на тепломережі, через яку чимало будинків залишилось без опалення. Наразі ремонт завершено, але мешканці верхніх поверхів прохають стравити повітря, аби батареї стали теплими в усіх мешканців будинків. Прошу мешканців стравлювати з верхніх поверхів повітря. Це, я думаю, 90 випадків допоможе уникнути проблеми з теплопостачанням. Міський голова дав завдання врегулювати проблему подачі води під час відключення світла. Так, деякі пункти подачі води обладнають мобільними електростанціями, аби усунути незручності населення. Сьогодні, завтра, післязавтра ми повинні відрегулювати цю систему. Є електроенергія, є вода. Така схема повинна працювати. Це зовсім незручно. Появилась електроенергія, в машину стиральну не включиш, бо нема води. Не буде вже з відром бігати, наливати. Ну, це абсолютно нікуди не годиться. Понятно, що складнощі, понятно, що електроенергії менше в зв'язку з військовими подіями, але там, де можна зробити, це можна зробити. І не треба чекати якісь розпорядження зверху. У Шосткицькій центральній районній лікарні встановлюють другий потужний генератор. Міський голова наголосив на необхідності забезпечити життєдіяльність Шостки в будь-яких умовах. Треба використовувати всі можливі варіанти для того, щоб забезпечити життєдіяльність міста в умовах відсутності абсолютно всіх енергоносіїв. От дрова у нас рашист не забере, він не приїде сюди машиною забирати дрова. Все остальне він може перекрити крани, він може розбомбити наші енергетичні установки, лінії електропередачі, таке інше. А ми повинні вижити, незважаючи не на все. І так як наші Збройні Сили України на фронті Херсон звільнили, так ми повинні на місцях теж готові бути до різних неприємностей, які він хоче нам створити. Наразі проводиться облаштування сформованих пунктів обігріву у багатоповерхівках. Кожен завозиться буржуйка, генератор та інше необхідне обладнання. Проводиться робота по облаштуванню ліфтів пакетами з мінімальним набором речей для тих, хто в них може застрягнути при відключенні світла. На даний час сформовано перелік складових даних пакетів. Складається перелік ліфтів, які розміщені на ці пакети.
способи їх розміщення та проводиться закупівля необхідних складових. Міський голова дав завдання комунальникам дати тепло та відрегулювати водозабезпечення в усіх будинках шосткинців у найближчі дні. Заклади Шосткинської громади продовжують працювати за змішаною формою навчання. Графіки уроків складені з урахуванням відключення світла. Про це повідомила начальниця управління освіти Наталія Сергейко. Враховуючи те, що на сьогодні в закладі не може перебувати більше 50 учнів, які навчаються очно, ми вивчаємо питання залучення установ нашого міста, які мають укриття для очного навчання учнів. Я маю на увазі музеї, родинна пам'ять, арт-центр, бібліотеки та інші установи, які мають відповідні укриття, для того, щоб збільшити кількість учнів, які будуть навчатися щодня офлайн. У 45 закладах освіти і 48 станом на понеділок 14 листопада опалення наявне. Час від часу виникають проблеми з системою та нам вдається вчасно усувати недоліки. До закладів освіти на сьогодні завезено генератори в кількості 13 штук, 9 до закладів загальної середньої освіти, по 2 генератори до закладів позашкільної та дошкільної освіти. Та завезені 10 пічок буржуйок, які сьогодні-завтра будуть підключені. Були проблеми з трубами, не можна було знайти труб, сьогодні вони вже на місці. Міський голова дав завдання освітянам збільшити кількість дітей, які навчатимуться офлайн. Кількість навчання дітей офлайн треба збільшувати, в тому числі на цій неділі. І використовуєте абсолютно всі приміщення, які є у місцевої влади, де є опалення, і розгортайте навчальний процес. В Сумах обстріляли автобус близько 21 години поблизу зупинки обласна лікарня. Двоє молодих людей з явними ознаками сп'яніння намагалися зупиняти автівки. Пригальмувавши, водій почув звук, схожий на постріл, повідомляє КП «Електроавтотранс». Пасажирів на той час в салоні не було, комунальний автобус їхав із заправки в депо. За пошуки хуліганів взялася поліція. Вчора ввечері на лінію 102 надійшло повідомлення від водія КП «Електроавтотранс», який повідомив, що невідомі особи пошкодили бокове скло у автобусі. На місце події прибула слідчо-оперативна група поліції. Оглянувши місце пригоди, поліцейські попередньо встановили, що пошкодження могло виникнути внаслідок пострілу з травматичної зброї. Інформація про дану подію була зареєстрована до єдиного обліку Сумського районного управління поліції. Наразі встановлюються особи, причетні до даної пригоди. Перевірка триває. Така витівка молодиків обійдеться комунальному перевізнику у понад 5 тисяч гривень, а пасажирам – мінус один автобус на маршруті. Відомий український гурт «Пробас Харді» розпочав благодійний тур університетами України. Вхід вільний. У фоє – скринька для донатів, де кожен може фінансово підтримати ЗСУ та митців. 80% зібраних коштів гурт передає військовим. Ще одна місія – це збір коштів на потреби ЗСУ. До нас звертається насправді дуже багато різних бригад. Ми не можемо відмовляти, ми збираємо ці заявки, потім намагаємося якось їх виконати. І от зараз в нас декілька бригад, у нас є потужні заявки, типу на автомобілі ми збираємо, і є не дуже потужні, але дуже потрібні. Це і колеса, і резина, і що там на зараз, сапоги, ну дуже багато всього. Тому, якщо у вас є настрій підтримати ЗСУ, ми тільки за, все буде, можна буде знайти в наших соцмережах, все буде розроблено правильно. І одна дівчинка телефонує, вона займається також волонтерством, ми щось поспілкувалися по справах, і вона каже, слухай, все, типу, буває, немає часу. Потім передзвоню, каже, слухай, я дещо хочу тобі сказати. Я кажу, що? Вона каже, дякую. Я кажу, ти що, протелефонувала сказати мені дякую? Вона каже, слухай, зараз так багато всі роблять, і ну, не всі кажуть дякую, я хочу просто подякувати. І знаєте, те, чого ми сьогодні почали з вами, сьогодні буде просто дуже багато казати подяк, тому що ну, це наразі важливо. І я від себе, надихаючись цією дівчиною, хочу сказати дякую вам за вашу позицію, за те, що ви є. Я хочу подякувати ЗСУ, за те, що ми з вами зараз можемо спілкуватися, слухати музику, взагалі просто дихати. Я хочу подякувати кожному волонтеру, хто є в цьому залі, хто є зараз
в інших країнах. Дуже багато людей нам допомагають. Повірте, ми були за кордоном, ми знаємо, що ми просто такі історії, що навіть взагалі. Тому просто дякую, просто тримаємося і все буде супер. Студенти – це майбутнє України, говорить фронтмен гурту. Тож саме їм і вирішили присвятити цей тур. Молодь, в свою чергу, не залишається осторонь. Пані Софія, студентка СУМДУ, каже, завжди підтримує благодійні ідеї. Я підтримую всі заходи, які проводяться на благодійність, і завжди готова підтримати нашу Україну, і завжди доначу на ЗСУ. Прийшла зі своїми друзями, хочу підтримати виконавців, які вирішили благодійно допомогти нашим військовим. Для відвідувачів концерту гурт підготував композицію «Пишаюся тим, що я українець», якої ще немає на цифрових платформах. Пишаюся тим, що я українець. От дуже сильно Концертний тур пройде ще у 8 містах України та завершиться 25 листопада у Львові.